Зараз з нами на зв'язку Анатолій Вершина, міський голова Павлограда. Пане Анатолію, я вас вітаю. Слава Україні! Я вас також вітаю. Героям слава! Перш за все, розкажіть, який стан постраждалих від ракетної атаки? Серед них 7 дітей. Що з ними? Ну, на сьогоднішній день, на вечір, у нас 80 постраждалих, хоча трішки різняться дані. Тому що деякі беруть інформацію із екстренки і додають, яким надана медична допомога. У нас пройшли через наші медичні заклади 80 постраждалих. Із них, ви правильно сказали, 7 дітей. На сьогоднішній день 3 тяжких. Із них 2 людей забрали до обласної лікарні. І надається їм там допомога, а один знаходиться в нашій лікарні. Із 7 дітей у нас одна дитина знаходиться на амбулаторному лікуванні, а 6 знаходиться на стаціонарному лікуванні. Вся необхідна медична допомога, яка потребують люди, вся повністю надається. Розкажіть тоді і про масштаби руйнувань. Чи вдається відновлювати пошкоджене? Масштаби руйнувань дуже великі, тільки багатоповерхових будинків було зруйновано 37 будинків. Звісно, ще різні ступені, але 37 будинків – це для Павлограда дуже багато. Окрім 37 багатоповерхових будинків, у нас ще є об'єкти соціальної інфраструктури, це дитячий садок, дитячий заклад «Моя родина». Також гуртожиток, також 5-поверхова будівля, комерційна, супермаркет продуктовий великий і декілька малих архітектурних форм, торговельні павільйони. Ну і ще троє у нас підприємств зруйновано також. Більше уваги зараз ми направляємо для того, щоб допомогти людям з відновленням. Ви вже сказали в своєму етері, сказали, що відбувається, як ми працюємо. Зараз ми працюємо над тим, щоб задокументувати для того, щоб люди вже могли подаватися в Є-відновлення через Дію. І на сьогоднішній день уже там 336 зареєструвалося людей, але крім цього ми надаємо матеріальну допомогу, будемо надавати. Особисто приїхав голова військової обласної адміністрації Сергій Лисак. Будуть виділені кошти завтра з обласного бюджету на допомогу, і ми свої кошти виділяємо для того, щоб людям, окрім того, що надаємо з матеріального резерву матеріали, будемо надавати і фінансову допомогу для того, щоб люди поскоріше вирішили питання. Але є деякі будинки, які потребують експертної будівельної експертизи для того, щоб встановити про їх здатність, чи можна їх використовувати в подальшому, тому що можуть бути порушені конструктиви будинку. А також покрівлі в 6 будинках, де потребують капітального ремонту ці покрівлі, а це дуже великі кошти. Як для нашого міста, ми порахували, що приблизно тільки на покрівлі не менше 40 мільйонів гривень треба для того, щоб відремонтувати. І все це робити треба як скоріше, тому що йде зима. На кого сподіваєтеся? На які джерела фінансування? Свої джерела фінансування з місцевого бюджету і з обласного бюджету. Обласний бюджет, голова обласної військової адміністрації, ми не перше стаємо перед таким випробуванням, завжди обласний бюджет нам допомагав цьому. От майже 40 багатоповерхівок, ви сказали, що були уражені, так? Є будинки, які взагалі в них проживати неможливо. Тоді де розмістили людей, чиє житло непридатне для проживання? Ті люди, які знайшли самостійну можливість проживати десь у близьких, рідних, вони проживають. Ми створили 2 локації в нашому місті, в наших бюджетних закладах, де розмістили і кроваті, і розкладушки, і все необхідне, постіль нову. Ці об'єкти обладнані сантехнічними вузлами повністю, і ці об'єкти також ми забезпечили і харчуванням. Тому у людей є можливість ночувати, перебувати, поки не відремонтуємо їм квартири.
Пане Анатолію, чи під час обстрілу були уражені комунальні комунікації, тобто водопостачання, електропостачання, що відбувається в місті? Електропостачання вражені тільки в тих будинках, які постраждали. Вражені деякі мережі теплопостачання, але теплопостачання поки що воно не працює, тому ми встигнемо до опалювального сезону відремонтувати. Об'єкти водопостачання не були пошкоджені. Пане міський голова, я вам дякую, що знайшли час для нас. Це був міський голова Павлограда Анатолій Вершина.